Розхитування ситуації, мітинги та змагання найсильніших у сьогоднішній програмі в ефірі М-студіо підсумкова програма «7 днів». В студії працює Вікторія Росул. Вітаю вас. Сьогодні в випуску мої колеги розкажуть про таке. Ціни ростуть. Продукти, ліки, комунальні послуги, вартість захмарна. Без парковок – проблема сучасних міст. Мітингували. Профспілки борються за своє. Ексклюзив. Міністр про стан культури. Нова школа. Заняття для сучасних дітей. Будувати чи ні? Збори селян. Пролили в гори. Вівчарі на полонину. Битва титанів. Змагались найсильніші. Також про угоди з чеськими урядовцями, які підуть на користь закарпатцям, депутатські рішення в Ужгороді та Хусті, ухвалені Верховною Радою рішення та імовірне розхитування ситуації на Закарпатті. Про це все дивіться у подробицях вже за мить. В Ужгороді в мікрорайоні Радванка оперативниками обласного управління Служби безпеки України в ході контррозвідувальних заходів виявили схрон із боєприпасами, 4 реактивні протитанкові гранатомети РПГ-22 та 22 ручні протипіхотні гранати РГД-5 із запалами. І гранатомети, і гранати у справному стані і готові до застосування. Вилучені зброя з боєприпасами мають пряме відношення до 5-го розвідуправління ФСБ Росії, яке працює в країнах колишньої СРСР, заявив Геннадій Москаль. Внаслідок оперативно-розшукових контррозвідувальних дій тут, в Ужгороді, знайшли великий тайник з зброєю. 22 гранати, 4, будемо казати, які можна гранатомети, і покладений недавно. Це не залишився від Першої чи Другої світової, чи від УПА, якого тут не було. Це хтось заклав. Для чого? Голова обласної адміністрації вважає, є певні сили, яким вкрай необхідно спровокувати конфлікт. Не могло всі телебачення українські в один момент поїхати і накинутись на угорців і рвати їх на шматки. Значить, хтось це проплачує, хтось це організовує. Не могли підпалювати раз, підпалювати два. Саме головне, що всі ми розкрили. Значить, і дякуючи правоохоронним органам, бо це було номер один. Послідні підпали пошкодження машин з угорськими номерами. То не всі були машини угорців, то були і українців, і росіян, і угорців, і це так звані євробляхи. Значить, але хто це все зробив? Два жителя Київської області. За 1000 гривень кожному дали. Власне, те, що не підписує об'єднання громад, теж пов'язує з можливим загостренням ситуації через ухвалений ще в 1992 році закон про національні меншини. В 92-му році був прийнятий закон про національні меншини, де норма після втрати автономії Криму, будемо казати, у мене визиває дуже велику фобію. В законі пункту 6, і коли я це почав всім показувати в Києві, всі кажуть, та я, хто це міг написати? Написано, держава гарантує національним меншинам на створення автономії. Уберіть слово, що держава гарантує. Не то, що це право, держава чуть не зобов'язана створити. Я розумію, закон приймався в 92-му році, тоді була ейфорія, але закон є чинним, він не скасований, ні відмінений Конституційним судом, ні парламентом. Внесіть, шановний парламент, внесіть, хто подасть? Кабмін, чи адміністрація президента, чи окремо народні депутати. От сьогодні не можуть визначитись. Я не є суб'єкт законодавчої ініціативи. Єдине, то, що я маю право звернутися до суду, щоб деякі положення цього закону і того закону визнали неконституційним. У нас унітарна форма по Конституції правління.
У нас не можуть бути ніяких автономій. Деякі голови сільських рад мене зрозуміли, деякі не зрозуміли і ніколи не зрозуміють. Я кажу, я не хочу до кінця свого життя то, що я боявся і тримався за свою посаду. І... А от ви тим підписали. Я говорю, я тим підписав, бо ще не було такої політичної ситуації. Ще за нас не взялося, і ми не знаємо плани, що ФСБ хоче. Якщо є зовнішній чинник, якщо внутрішній чинник, ми знайдемо порозуміння з Кабміном, з адміністрацією президента, і вони знають, чому я це роблю. Значить, але ми не знайдемо порозуміння з спецслужбами Російської Федерації. Тож як розвиватимуться події далі, покаже час. Президент Порошенко відкликав свій законопроект, яким пропонувалося дозволити припиняти громадянство українців, які мають паспорти інших держав та беруть участь у виборах цих країн. Під цю норму, зокрема, потрапляли і представники угорської національності, що проживають на території Закарпатської області та могли брати участь у нещодавних виборах до парламенту Угорщини. Цей законопроект викликав чимало дискусій серед населення та чиновників. Зокрема, народний депутат від Закарпаття Роберт Горват зробив наступну заяву та заспокоїв закарпатських угорців. Президентський законопроект, що потрібно узгодити з Конвенцією про скорочення без громадянства 1961 року, до якої приєдналася і Україна. Поширювати апатризм нам ніхто не дозволить. У нас є гарна 25-та стаття Конституції, у якій йдеться, що громадянина України не можна позбавити громадянства і права змінити громадянство. До того ж, чинний закон про громадянство України передбачає, що громадянина України, який має іноземне громадянство, у правових відносинах з Україною визнають лише громадянство. України. Це положення ніхто не міняє, а тому українцям із кількома громадянствами, серед яких є багато закарпатців, немає причин хвилюватися через законопроект про громадянство. На думку політика, наразі необхідніше об'єднати зусилля для розв'язання більш важливих проблем, із якими стикається наша країна. Юлія Тимошенко закликала Верховну Раду стати на захист українців і припинити вакханалію з цінами на газ. Батьківщина вимагає негайно створити у Верховній Раді тимчасову слідчу комісію щодо розслідування корупції НАК «Нафтогаз України». Крім того, що піднімається на 65% ціна на газ для людей, що є просто вже знущанням, це є просто вже якимось божевіллям. Вони ще і всі гроші, які у вигляді прибутку сформувалися від торгівлі газом, вони сконцентрували на НАК «Нафтогазі», який не транспортує нічого і який нічого не видобуває. Тимошенко каже, парламент фактично усунувся від виконання своєї головної функції – бути захисником інтересів людей та національних інтересів України. Проінформувала колег, що згідно із фінансовим планом НАК «Нафтогаз України» уже влітку ціна на газ для населення може бути збільшена на понад 60% і складатиме 11 тисяч гривень за кубометр. Депутати радикальної партії добилися ухвалення у першому читанні законопроекту про заборону використання пальмової олії у продуктах харчування, перш за все у молочній продукції. Більше 2 років документ лежав на розгляді у парламенті і був ухвалений. За проголосували 233 народні депутати. Минулого року в Україну завезли більше 200 тисяч тонн пальмової олії, бодяжать, продають людям неякісну продукцію. Потім люди працюють на аптеку і на лікарню. Українські селяни не можуть реалізувати молоко, вирізають корів, тому що замість якісного натурального українського молока у магазинах молочні продукти з пальмової олії. Наші діти повинні пити якісне українське молоко, а не бодягу, якою сьогодні травлять українську націю. Заборона пальмової олії повинна дати можливість збільшити обсяги реалізації молока та допоможе зберегти здоров'я, адже, як відомо, внаслідок споживання пальмової олії розвиваються онкологічні захворювання. Про ціни, якість продуктів та вартість ліків запитувала в Закарпатцеві моя колега Ірина Грабко. Люди кажуть, жити в Україні з кожним роком стає все дорожче. Не дивлячись на те, що пенсії і заробітні плати зросли, паралельно піднялись ціни на продукти харчування, ліки та комунальні послуги. Ну а згідно інформації, щойно оприлюдненої Міністерством економіки, у квітні споживчі ціни зросли на 4,5% через сезонність на продовольчому та непродовольчому ринках. Закарпатці бідкаються так само, але віддають останнє про життя в реалії. Дивіться далі.
Аптеку Мукачеві на кожному кроці. Така торгова точка користується надзвичайною популярністю у населення. Адже усі ми, хтось частіше, а хтось рідше, приходимо туди для того, щоб купити собі ліки. Пані Оксана – частий клієнт в аптеці. Жінка має проблеми із серцем. Та от усі потрібні ліки купує сама. Все за свої кошти абсолютно. То, що кажу, що один інколи буває плюс, що коли йдеш в аптеку, там набираєш більше, ніж на 200 гривень, там якась знижка є, чи 5%, чи 10%. Ну. Тих, кому довелося стати заручником хвороби та відповідно ряду медикаментів, в нашому краї чимало. Найчастіше українці страждають саме на серцево-судинні захворювання, тому ряд серцевих недуг стоїть на першому місці у програмі «Доступні ліки», що стартувала ще 1 квітня 2017 року в Україні. Пацієнти за рецептом лікаря можуть отримати безкоштовно або з доплатою лікарські засоби для лікування серцево-судинних захворювань, цукрового діабету другого типу та бронхіальної астми. Скористатись програмою може кожен, варто тільки звернутися до сімейного лікаря. У мене недавно був інсульт, я не відчув. Ранком встав вранці і важко розмовляти. І мені дають ліки безплатно. Слава Богу. Зовсім недавно, десь місяць тому, у нашого лікаря, цього лікаря, яких тепер сімейного, вона сама запропонувала і навіть дала рецепт. Так що один раз я скористалася. Ну, це вже діє давно, наскільки я знаю і чула. Та є ряд ліків, і він чималий, які не підпадають під цю програму та за які українці розраховуються з власної кишені. Такі медикаменти з року в рік стають тільки дорожчими. П'ю від щитовидної залози і мушу кожен місяць купувати. 6 років тому було 27 гривень, потім 35, потім 50, потім 70, а тепер 95 гривень. Є різниця, але пити мусить. Потреба. Ну, якщо дитина хворіє до 1000 гривень, 800, якщо це антибіотикотерапія, зниження температурного, я знаю, до 1000 гривень виходить, якщо більш-менш такі якісні. Антибіотики, звичайно, я даю перевагу закордонним, а от зниження температури вже може бути і українського виробництва. Та є серед закарпатців і ті, хто гроші на ліки не витрачає взагалі, бо більше довіряють народній медицині. Я хоч і маю кардіостимулятор, 10-й рік. Нічого, від серця не покупаю, тим більше від всього другого. Пользуєш народним методом, народними средствами, навіть коли епідемія йде. Щоб менше грошей витрачати на ліки, варто пам'ятати, що потрібно вести рухливий спосіб життя, позбутися шкідливих звичок та їсти корисну їжу. Дієтологи не радять вживати консерви, ковбаси, напівфабрикати. До слова, ці продукти коштують також недешево. Краще замінити їх на здорову тарілку, те, що варто споживати щодня. Начнемо з першої групи – це продукти, які являються істочниками білка. Це м'ясо, риба, яйця і бобові. Бобові і яйця остаються источником белка для тех людей, которые сейчас молодежь отказывается от мяса и рыбы, то у них остается только эта группа продуктов. То есть это обязательно должно быть на вашем столе. Но вопрос в каком количестве. Олена не радить вживати більше 150-200 грамів м'яса на день. Так само це стосується і інших продуктів. Вторая группа продуктов, которая обязательно должна присутствовать на нашем столе, это группа цельнозерновых продуктов, куда относятся крупы прежде всего, хлеб. Как ни странно, да, многие считают его продуктом вредным для здоровья, но если речь идет о хорошем качественном хлебе, то это продукт полезный для нашего здоровья. И макаронах из твердых сортов пшеницы. Не варто забувати про молочні продукти і корисні жири. Також до щоденного раціону людини повинні входити фрукти, овочі та ягоди. От тут вже Олена радить їсти близько 0,5 кілограма цих продуктів в день. Дотримуватись таких порад звичайному українцю зараз, на відміну від зимнього періоду, трохи легше. Адже на ці продукти сезон тільки починається. Час ціни йдуть, трошки йдуть на спад, тому що появилися огурці, помідори вже люди везуть, клубніка пішла. Так що клубніка падає в ціні, було тепло, погода була приясна, черешня пішла. Ну, овочі, фрукти так будуть у нас. Я думаю, що ціни будуть падати суттєво. Будуть ціни сносні. Так, людина собі може буде дозволити взяти там, не кожен день, але поїсти для того, щоб поїсти, спробувати можна.
Та навіть у середині травня ціни на овочі та ягоди не маленькі. Огірки та помідори на базарі коштують 30-35 гривень за кілограм, капуста – 15 гривень, кабачки – 20. Полуниця коштує 28-30 гривень за кілограм, черешня – 25. Де-не-де можна купити і суницю, за літр продавці просять 70 гривень. Закарпатці купують, бо не готові економити на продуктах харчування, витрачають на їжу більшу частину своїх доходів. Ну, на процентів 90. Ну, ми не економимо. Стараємося не економити, тому все йде на їжу. Згідно статистики, на їжу українці витрачають більше половини свого бюджету, чверть населення навіть більше 80%. На жаль, частіше за все це вимушений крок, адже ціни на продукти не відповідають зарплатам та пенсіям. Для порівняння, європейці проїдають не більше 50% свого бюджету. Та все залежить, звісно, від того, що купувати, каже пані Анна зі Словаччини. Українські ціни їй до вподоби. Ну, дивлячись, звичайно, що купувати. Якщо м'ясо, то в нас кілограм коштує 3-4 євро. Можна купити крила, то, звісно, виходить вже дешевше. Але загалом продукти харчування у нас досить дорогі. З нашими зарплатами у вас би купувати. Пані Анна у Словаччині має 400 євро. Це трохи більше 12 тисяч гривень. Середня заробітна плата в Україні – 3723 гривні. За ці гроші, окрім їжі та медикаментів, держава пропонує ще платити і за комунальні послуги. Комунальні платежі – то ужас один. Більше, як десь 80% моєї зарплати я маю віддати за комунальні платежі. Тому не дивно, що через брак грошей більшість наших краян всерйоз задумовуються про те, щоб їхати за кордон на заробітки. За границю дуже хочеться йти, просто не хочеться дитину лишати, тому що малому 10 років я... Зараз якраз такий возраст, що йому і матір треба, і з батьком самого не лишиш. Згідно статистики, кожного року все більше закарпатців все ж покидають рідну землю та родини заради вищої зарплати на чужині. Люди не вірять у обіцянки чиновників. Погодили у Верховній Раді і валютне питання. На думку голови Нацбанку України Якова Смолія, закон про валюту дає зелене світло для більш швидкої валютної лібералізації. Україна зможе прийти врешті-решт до свободи валютних операцій. Обмеження будуть запроваджуватися лише у відповідь на кризові явища. Така позиція «Свобода плюс захищеність» спростить життя українському бізнесу та відкриє двері в Україну для іноземних інвесторів. А відтак українці отримують нові робочі місця, заявив голова НБУ. Окрім того, зазначив, що відповідний закон дозволить Україні виконати зобов'язання забезпечити вільний рух капіталу, яке вона взяла на себе за угодою про асоціацію з ЄС. Про ціни та робочі місця говорили під час засідання сесії Хуської районної ради. На свято Вознесіння та в День вишиванки воно виявилось напрочуд спокійним. Розпочали з питань бюджетних. Приекономили трошки кошти державні на безпосередньо імовірне, так скажемо, поки що підняття заробітної плати, яке чекаємо, що в другій половині 2018 року у нас все-таки буде. Ну і закрили безпосередньо ті борги, які в нас є. Це борги за теплопостачання у районній лікарні, це виділення коштів на пільгове лікарство. Майже 300 тисяч гривень ми виділили на утримання апарату управління сільських рад району. Хотіло би нагадати, що на попередній бюджетній сесії, зокрема за ініціативи депутата районної ради Івана Васильовича Канюки, було прийнято рішення про виділення коштів на реконструкцію вбиральні у навчальному закладі у селі Шаян. І сьогодні нам довелося вносити певні корективи відносно назви. Окрім того, обранці прийняли ряд рішень про фінансування різного роду програм. Також виділили додаткові кошти на покращення матеріально-технічної бази загальноосвітніх шкіл, утримання адмінбудинку ради та приведення до ладу його прилеглої території. Бурхливо обговорили питання оплати за газ. Звернення до НКРЄ і центральних органів державної влади з приводу неправомірних дій, на нашу думку, і зловживання своїм монопольним становищем газотранспортних компаній, зокрема, щодо зобов'язання нас, бюджетних установ, встановлювати модеми для обліку газу, що потягне за собою величезні видатки по районному бюджету. А на сесії Ужгородської міської ради знову було людно. Містяни прийшли домогтися ремонту під'їзної дороги до місцевих шкіл номер 12 та 15, також садочка номер 8. Жителі нарікають, що в негоду дістатись до навчальних закладів просто неможливо. Було дано доручення міським головою і мною
департаменту міського господарства, вони готують всю необхідну документацію для того, щоб даний вид робіт міг бути зреалізований до 1 вересня цього року. Зі слів жителів Ужгорода, плачевна ситуація щодо п'ятиповерхівки по вулиці Собранецькій. Ужгородці просять профінансувати ремонт будинку, де, зі слів мешканців, з моменту його здачі в експлуатацію жодного разу не проводили капітальних робіт. Не лише дах, коли розсипається там крівля, залиті стелі, п'ятих поверхів. Ці мешканці, які знаходяться на п'ятих поверхах, запрошували мене, кажуть, подивіться, стіни мокрі, чорні, кожен день, тобто кожен рік роблять ремонт, а ці стіни чорні, проводки, мокрі. Ну і не могло не прозвучати питання генерального плану міста. В межах вулиць проспекту Свободи, Марії Заньковецької, Вільма Шарковича, Перемоги. Суть в тому, що мешканці не приймали участь в громадських слуханнях, хоч ми тут повідомляли, і погоджувалися з тим, що так розподілена територія. Після всіх узгоджень ми пропонуємо внести зміни в детальний план. Міський голова запропонував не відміняти генплан, який вже затвердили, а внести деякі корективи. Окрім цього, як запевняє Богдан Андрієв, міськрада працює над затвердженням містобудівної документації щодо створення на базі стадіону «Авангард» футбольної академії. Вже через обласну адміністрацію подали проект до Фонду регіонального розвитку для облагородження стадіону. Для реалізації цього проекту передбачається фінансування в розмірі понад 7 мільйонів гривень. Роботи будуть виконувати в 3 етапи. В цьому році з міського бюджету на проведення робіт планують виділити 1 748 000 гривень. З інших джерел ще понад 500 000 гривень. Також депутати підтримали приєднання міської ради Ужгорода до Асоціації органів місцевого самоврядування «Єврорегіон Карпати Україна». Проблема руху в містах актуальна, як ніколи, в тому числі і для Ужгорода, і для Мукачева. Припаркувати транспортний засіб у місті, особливо в центральній його частині, завдання не з легких. Однак позитивна тенденція збільшення приватних автівок аж ніяк не розрахована на сучасні паркореалії. Яна Шершун проїхалася центральними вулицями міста в пошуках паркувальних місць та запитувала жителів Мукачева, чи можливо вирішити цю проблему. Періодично, особливо у центральній частині міста, можна побачити поліцейських, які оформляють протоколи за паркування у недозволених місцях. А потім і евакуатори, які забирають транспортний засіб. Однак дуже часто водії змушені паркуватися у недозволеному місці через брак парковок. Як результат, пішоходи нарікають на недолугих водіїв, водії на владу, яка не спроможна облаштувати місця для парковок. Проте чи все так просто? Чи не найкращі погодні умови для тестування проблем паркування – опади. Тоді всі намагаються втиснути транспортний засіб якнайближче до пункту призначення. Проте, коли цього прагнуть всі, виходить проблема. От, дивіться, зараз тут поклав машину, от, і бусик іде. Я зараз не знаю, я їхати, він їхати, о, мене пускають. О, магає фан, о, дякую йому. Я зараз об'їжджаю, я фактично всю тут зайняв, всю лінію, дві лінії навіть, щоб я міг поїхати. Я навіть дуже обережно їду, тому що, щоб не зацепити, що машини паркувалися тут на обочині, і вони паркуються так, бо хоча б чуть подальше. Вони ходять, як кидає машину, так і думаю, головне, він встановився і все, далі. Він не позирає ні на кого і ні на що. Ситуацію часто ускладнює і той факт, що у центральній частині міста на багатьох вулицях односторонній рух. Центр Мукачева, наскільки я помітив, побудований так, що дуже багато доріг з одностороннім рухом. Тобто ви не можете повернутися назад там метрів 200, а вам вже треба обіжати цілий центр. І це реально незручно. Чи не найгірша ситуація з паркуванням на центральному ринку? Взагалі у нас катастрофа ужасна. Приходиться їздити по пішохідних доріжках, об'їжджати, от, особливо тут, накладуть у 2-3 ряди машини і проїхати невозможно, практично. І справді, особливо гостро проблема з паркуваннями відчувається у центральній частині міста Мукачева. Це шлях, який веде на зелений базар міста, і можна побачити, що машини припарковані з обидвох сторін. Водію доводиться маневрувати між цими транспортними засобами, ну і, звичайно, бути обачним, щоб не збити пішоходів, які також періодично вискакують на дорогу. Патрульна поліція порушників штрафує. Правоохоронці зазначають, що недобросовісних автомобілістів чимало, і їм абсолютно байдуже на правила дорожнього руху. Не для того я автомобіль придбав, щоб пішки ходити. Часта апеляція порушників.
За останні два тижні в місті було патрульною поліцією складено близько 50 матеріалів, в даному випадку постанов, по притягнення водіїв транспортних засобів саме за порушення правил зупинки стоянки. Хочу сказати, складається така ситуація, що ніби водії не знають правил справді, хоча чітко в правилах дорожнього руху написано розділ 15, правила зупинки стоянки 15.9, 15.10, де забороняється зупинка, стоянка транспортних засобів. Проте надія на боротьбу з недобросовісними паркувальниками є. Нещодавно президент України підписав закон про внесення змін в деякі законодавчі акти України по реформуванню сфери паркування транспортних засобів. Закон передбачає притягнення до відповідальності власників транспортних засобів без необхідності присутності водія на місці порушення. Це дозволить нам скласти, винести постанову на власника водія на місці, де знаходиться порушник. Зафіксувати порушення фотозйомкою і залишити повідомлення на склі автомобіля. Проте є і зворотна сторона медалі. Водії не завжди бажають порушувати правила дорожнього руху. Однак через брак паркомість змушені це робити. В Мукачеві, до речі, не так багато парковок. В Мукачеві можна об'їхати центр міста інколи декілька разів, тисячу разів запізнитися на роботу, так і не знайти місце. Благо є там з помірними цінами парковка біля ратуші або там у торговому центрі підземне паркування, але воно врятує нас лише настільки, наскільки врятує, тому що машин занадто багато. Містяни переконані, вирішити проблему можна. Я думаю, якщо міста мільйонники то якось вирішують, то місто з населенням там хай буде навіть 100 тисяч людей, то може вирішити. Як? Ну, муніципальні служби хай вирішують. Я думаю, що громадський транспорт і реально просто декілька локацій в місті виділити під паркування, хай буде навіть платне, хай буде навіть і не дуже за помірними цінами. Більшість людей піде туди, а вільні місця залишаться людям, які платити не готові за паркування. Парковки треба, їх треба розбудовувати розумно. Тому що життя у нас покращується, машин росте, все більше, а діватися нікде їм. Так що для них місце треба. Треба будувати. Не менша проблема в місті із парковками для автобусів. Мукачево давно взяло курс на розвиток туризму. Проте брак стоянок для великогабаритного транспорту відчувається. Щодо проблем паркування туристичного транспорту, то гостро ця проблема відчувається в пікові періоди, коли у місті багато габаритного транспорту, тобто багато 50-місних автобусів. Ну і, в принципі, ніде стати в центральній частині міста або ближче до центральної частини. А туристи, люди, які приїхали сюди відпочивати, вони, відповідно, хочуть робити це з комфортом, відповідно, довгі пішохідні прогулянки є для них зайвим. Вихід пан Олександр вбачає у використанні європейського досвіду. В центрі автобус туристів залишає і їде на паркомісце, спеціально розраховане на великогабаритний транспорт. Я не знаю, чи розглядається цей проект, чи не розглядається. Є облаштування парковки для великих автобусів, так і мікроавтобусів напроти Римо-католицького собору. Там є можливість розмістити до 10-15 машин без перекриття, без зайвого перекриття руху. Проте як вирішуватимуть проблеми з парковками в місті, покаже час. Наразі ж маємо те, що маємо: вузькі вулиці, переповнені транспортом узбіччя, чимало безвідповідальних водіїв, стоянки у недозволених місцях та поліцейські протоколи. Ну і нагадаю, в продовження теми невиконаних виборчих обіцянок. У програмі тоді ще кандидат на посаду міського голови Мукачева разом зі своєю командою від «Єдиного центру» до 2017 року обіцяли, цитую, «буде розроблено транспортну схему міста, яка врахує потребу у велодоріжках, безпечних пішохідних переходах з освітленням та обмеженнями швидкості. Загалом передбачається облаштування в центрі міста більше 300 паркомісць». Ну і незабаром минає половина 2018-го, про 300 паркомісць, тим більше в центрі міста, мукачівці та гості міста номер один поки що не чули. В наступних випусках ми продовжимо розповідати про обіцяне та виконане. Довкола приміщення обласного будинку профспілок вже понад рік не можуть вщухнути пристрасті та суперечки між Закарпатським окружним адміністративним судом та профрадою. Думками з цього приводу зі ЗМІ ділились дві сторони протистояння. Опоненти не мають наміру здаватись та намагаються довести своє законне право на приміщення часів чеської забудови в центрі Ужгорода. Профспілки перейшли від слів до дій. Цього тижня провели попереджувальну масову акцію протесту. Думки двох сторін слухав Андрій Білканич, і він уже готовий ділитися.
Початок тижня, що минув, відбувся дуелю між Закарпатською профспілкою та Закарпатським окружним адміністративним судом. Останні провели прес-конференцію для журналістів для того, аби довести своє право на частину так званого будинку профспілок. Представники суду зазначають, будівля вже понад рік як передана на законних підставах Державній судовій адміністрації, яка у свою чергу надала приміщення адміністративному суду. Уряд передав у управління Державній судовій адміністрації України вказане приміщення. Державна судова адміністрація України передала Закарпатському окружному адміністративному суду в оперативне управління це приміщення. З відповіддю профспілка не забарилася. Вже через годину після прес-конференції представників суду в тому самому будинку профспілок відбулась зустріч очільника облпрофради з журналістами. Їх відповідь – у будинку на площі Народній 4 повинні працювати профспілки. Крапка. І це не пусті слова, про це доводять архівні документи, запевняють представники профспілок. Рада міністрів Української РСР на шоу першому судовому засіданні, я сьогодні сказав Шишені Олександру Олексійовичу, Олексію Миколаївичу, спасибі, що ви знайшли цей документ. І він прислали нам, ми запросили в архів з Києва, прислали цей документ, на підставі якого приймалося це рішення. Суддя – ноль емоцій, хоча попередні суди, які всі рішення приймали на нашу користь, посилалися. Це було випущено однозначно. Ну, я думаю, що, скорше всього, не по забувчості. У свою чергу, представники суду наголошують, всі спроби облпрофради довести право власності на приміщення – ніщо інше, як намагання ввести в оману громадськість. Ніяких так званих рейдерських захоплень будівлі немає, адже власником цього приміщення є держава в особі Фонду держмайна. Це було підтверджено всіма судовими інстанціями, включаючи Верховний суд України, зазначають представники суду, та пояснюють, чому саме їм потрібно це приміщення. У нас відносно невеликий колектив, 67 чоловік, 13 суддів. Для суду обласного рівня це невеликий, але зібрати нараду, банально трудові колективи зібрати разом, ми не маємо можливості, оскільки нема залу, конференц для наради, які ми вмістимо таку кількість людей. Натомість профспілки не розуміють таких доводів суду. Адже якщо взяти докупи будівлі, якими володіє суд, то згідно аналізу, який провели представники організації, на одного суддю нині припадає 365 квадратних метрів площі. Що таке 365 квадратних метрів на одного суддю? Це, я думаю, предостатньо. Скільки повинно бути на одного суддю квадратних метрів? Ми звернулися і задали це питання і до суду, але так відповіді і не отримали на нього. Вже тоді профспілка анонсувала про масову акцію протесту щодо недопущення відчуження свого майна. Свого слова останні дотримали. Всередині тижня перед стадіоном «Авангард» зібралися сотні представників профспілкових організацій. Незважаючи на дощ, масова попереджувальна акція протесту профспілок розпочала свій рух до будівлі територіального управління Державної судової адміністрації, в якому також розміщений Закарпатський окружний адміністративний суд. Вимоги протестувальників – зупинити свавілля довкола будинку профспілок, частину якого, згідно рішення уряду, передали Державній судовій адміністрації, яка в свою чергу надала будівлю в користування окружному адмінсуду. Із плакатами та прапорами присутні в один голос намагалися донести представникам суду свою позицію щодо законних прав на будівлю. Сьогодні ми тут перед будинком адміністративного суду. І мені соромно за ті рішення, які приймають наші судді. Тому я думаю, ми розпочнемо писати нову книжку про суддів. Суддів Закарпаття, а в цілому і суддів усієї України. Разом із профспілковими організаціями Закарпаття підтримати своїх колег до Ужгорода приїхали члени профспілок Івано-Франківської, Рівненської, Тернопільської, Львівської, Сумської та інших областей України. Адже ситуація із майновими правами профспілки не є поодинокою по цілій країні. І це тільки одна сторона медалі, наголошують виступаючи зі сцени. Паралельно з цим профспілка активно бореться за підвищення соціально-економічних стандартів в Україні. Ми вимагаємо підвищення плати праці, підвищення мінімальної зарплати, врахування реального прожиткового мінімуму, прийняття Верховною Радою закону про соціальні послуги.
Після мітингу біля суду колона рушила до площі Народної, де безпосередньо знаходиться будівля профспілок. Перед присутніми на сцені виступив голова Федерації профспілок України. Григорій Усовий акцентував увагу на майнових правах профспілок, яке за останні роки зазнало суттєвих змін. Близько 40 туристичних, санаторно-лікувальних та інших об'єктів було відібрано від профспілки. Тож зупиняти акцію протесту на Ужгороді профспілка наміру не має. Ми започатковуємо тур попереджувальних акцій по всьому всій Україні, і фінальна частина його відбудеться в Києві. Якщо влада не схаменеться і не зрозуміє, про що йдеться в цей надзвичайно складний відповідальний для країни час. За підсумками попереджувальної акції протесту була ухвалена резолюція, в якій профспілка вимагає від органів центральної влади, зокрема Кабміну, відмінити постанову, за якою частина будинку профспілок переходить у користування Державної судової адміністрації. Також Федерація профспілок України звертається з вимогою захисту соціально-економічних прав працюючих. Цього тижня на Закарпатті триває потужний культурно-мистецький фестиваль «Слобода Культ». Приїхав на його відкриття і міністр культури України. У ексклюзивному інтерв'ю М-студіо Євген Нищук розповів про те, чи маємо шанс на культуру. Спілкувалася з ним Мар'яна Мартин. У Совиному гнізді саме тут наразі триває відкриття «Слобода Фесту». Понад 100 культурних подій чекає закарпатців в рамках «Слобода Культ» фестивалю. На відкриття мистецького фестивалю Закарпаття відвідав міністр культури України Євген Нищук. Каже, такі заходи, як «Слобода Культ», зближують Україну. Мене переповнюють добрі враження. Почав я з знайомства ще більшого. Звісно, я бував в Закарпатті, мав колись честь тут бути в творчій діяльності з виставами, але я сьогодні побував і в художньому музеї Закарпаття, в музеї архітектури і побуту, де ще раз пересвідчився, наскільки багатим є Закарпатський край. І, власне, коли ще раніше я зустрівся з організаторкою «Слобода Культ», які до цього робили проекти «Дон Культ», «Галіція Культ», так, і оця ідея презентації Слобожанщини, великої Слобожанщини, яка з крайнього сходу їде на крайній захід, так, мені видалося це просто неймовірно прекрасною ідеєю. Я сповідую зараз цю ідею в пріоритеті своєї діяльності, власне, Міністерства культури, тому що тривалий час була зумисна практика так званої насаджування стереотипу, що Україна є дуже різною в тому сенсі, що чи зрозуміють українці українців. Або схід – це є схід, це одна культура, а, мовляв, на заході інша, на півночі ще інша, а ще десь ще інша. І отут дивовижна можливість через засоби культури, через митців, через художнє мистецтво, через літературу, через театр, через музику, через просто можливість зустрітися одне з одним, зруйнувати ці стереотипи і ці міфи. Це можливість познайомити і зблизити одне з одним з рештою українців. Як я сьогодні на початку сказав, пізнати, познайомити Україну з Україною. Ні, їх завжди буде мало. Але разом з тим можна сміливо сказати, що останнім часом на це звертають увагу. І зараз ті фестивалі, ті події мистецькі, які відбуваються, вони якраз і зосереджені на тому, щоб зблизити один одного, щоб подолати якісь міфи, які нам тривалий час нав'язували. А зрештою дати можливість збагатитися своєю мультикультурністю, своєю багатогранністю, особливістю кожного регіону. Як з цим бути? Як дати можливість вільного доступу, рівного доступу до культурних послуг, до свого етнічного розвитку, до свободи, зрештою? До свободи – це найголовніше. Ми говорили і в обласній державній адміністрації, і місто говорило про те, що це справді дуже цікавий об'єкт, цілісний урядовий квартал, який зберігся в
достатньо високому відсотку в своїй первинності. А отже, може претендувати, є ті ознаки особливостей, які дають можливість підготувати, можливо, в майбутньому номінаційне досьє для включення теж в список ЮНЕСКО. І я думаю, що оцей намір всіх обласної державної адміністрації, міста, обласної ради в тому, щоб і рухатись в цьому процесі, це дуже позитивний намір. Хотів позбуватися оцього стереотипу, що ми сиротки, що нам нічого не дають. Я, можливо, би без зайвої скромності сказав, що і конкретно назвав приклади, так? Питання не в тому, що в нас, коли я був в 2014 році за першої каденції, було 2,5 мільярда на культуру, тепер в нас понад 6 мільярдів. Тут інше питання. Мені будь-хто скаже з фахових людей, адже більшість коштів все одно з'їдає зміна курсу, зміна тарифікації комунальних послугів, а отже споживання і видатки на, ну, власне, не на розвиток, а на функціонал, так? Там збільшення зарплат і все інше. Але з-поміж того з'явилися нарешті гроші саме на розвиток. Звичайно, що це не ті гроші, які б хотілося. Але в нас на кіно було 29 мільйонів, тепер це мільярд. Це є суттєва різниця саме на розвиток української кінематографії. У нас нарешті з'явилися кошти на закупівлю музичних інструментів по музичних закладах, консерваторіях, академіях і школах. У нас нарешті закуповуються спеціалізовані там засоби навчання для гончарства, наприклад. Тому що, коли ми казали, в Опішні є унікальна школа-інтернат нашого гончарства, а елементарного кола, на якому треба було вчити дітей, його вже не було за 25 років незалежності України. І ми нарешті це закуповували. Так, це шлях не одного року. Так само, коли ми сьогодні обговорювали поновити можливість закупівлі сучасного мистецтва, фондів художніх музеїв наших художників і так далі, і так далі. Це дуже важливі елементи. Коли ми говоримо, що цього року Україна приєдналась до Європейського року культурної спадщини, ми нарешті почали давати кошти на реставраційні роботи, не забудови, а реставраційні роботи наших об'єктів культурної спадщини. У нас зараз є низка інших шляхів отримання коштів. Це входження Міністерством культури в європейські гранти, культурні маршрути, креативна Європа, яка почала серйозно функціонувати, і зараз чимало грантів, які отримують мистецькі проекти, йдуть через культурну креативну Європу, яку ми добилися того, щоб отримати кошти від Мінфіну, щоб ми ввійшли в цю програму. Зараз в нас є, по-перше, гранти, які проводяться різними спілками, де ми дали більші кошти, зокрема спілкою художників, де проводяться конкурси на кращі дебюти, скажімо так, в частині молодого художника. Є також, коли я говорив про кіно, є окрема програма дебютів для молодих кінематографістів. А Тетяна Легеза каже, вражена умовами навчання в нових школах. Тут першачки не сидять за партами, а в дружньому колі складають казки та рахують мильні бульбашки. З вересня 2017 року першокласники чотирьох шкіл краю вчаться за новими державними стандартами початкової школи. Одна з них – Ужгородська школа номер 8, де два класи з першачками вже по-новому гризуть граніт науки. Ці першачки не зубрять правила на уроках. Вони грають в ігри і складають казки. Дощик із сонечком дощик з'явилося найдого. Злилися в річку. Як називається ваша казочка? А математику вивчають під час підрахунку мильних бульбашок. Дякую. Вони вчаться не тільки додавати, віднімати, а також робити домашню, а й поважати своїх однокласників та дружити з ними. Вчилися завжди не ображати і допомагати, якщо ви не зможете це зробити.
треба завжди дружити. Це нова українська школа з новими методами навчання та індивідуальним підходом до кожного учня. Тож під час таких уроків вчителька використовує будь-які підручні засоби. Можете піднятися. Кому вона сподобалась? Ми. У сучасних дітей зовсім не дитячі пріоритети. Вони хочуть бути переможцями та мати багато друзів. Дитині не треба говорити, ти мусиш вчитися читати. Дитина розуміє, якщо вона не вміє читати, вона не грає в цю гру. Дитина розуміє, якщо в неї не буде цих знань з математики, вона не буде працювати в групі, в колективі, вона не хоче бути аутсайдером. Теперішні діти хочуть бути переможцями. Аби ще більше спонукати дітей до науки, Департамент освіти Закарпаття планує профінансувати ще й мультимедійні засоби для навчання. Зробимо все можливе, щоб оснащити перші класи нової української школи мультимедійними засобами або іншими засобами, в тому числі електронними, ІКТ, які допоможуть покращити роботу вчителя початкових класів. Директорка школи запевняє, що проект запровадження нової української школи підтримали всі 60 батьків. І вже з 1 вересня минулого року ці першокласники вчаться по-новому. З того часу ще жодного нарікання на успішність школярів не було. Дітки з задоволенням йдуть у школу. Батьки на сьогоднішній день претензій не мають ні до викладання, ні до інших таких форм, які ми використовуємо. Ця ужгородська школа стала однією з 4 шкіл на Закарпатті з оновленою програмою навчання і однією зі 100 в Україні. Як запевняє очільниця обласного департаменту освіти Ганна Собкова, школи готові до подібних освітніх нововведень по всьому Закарпаттю. І вже з 1 вересня поточного року першачки крають так само не за партами, а в невимушеній атмосфері будуть пізнавати науку, складаючи казки. На цьому тижні Закарпаття відвідали чеські партнери з Кралово-Градецького краю. Меморандум про співпрацю з обласною радою був підписаний ще в листопаді минулого року. В його рамках чеські фахівці провели семінар для закарпатських громадських організацій та органів місцевого самоврядування на тему використання транскордонних програм та інструментів на прикладі і досвіді свого регіону. Привезли партнери з собою і гуманітарний вантаж, спілкувалися з чехами і Світлана Комлєва, вона й продовжить. Товариський матч «Україна-Чехія» ці дітлахи проводять вперше. Дружба між школярами з двох країн зав'язалась буквально кілька днів тому, коли 25 учнів з Чехії приїхали в дитячий оздоровчий заклад на Закарпатті. За 2 дні діти вже багато об'їздили та побачили, та навіть за такий короткий час встигли зрозуміти одне – Україна їм подобається. Вчора Колочева, а медведи, а то Колочева, озеро Снігер, природа. Природа, це тут дуже красне. Так дуже красне. Мати тари годні красну природу, а країну. Про Україну ці діти вже багато чули. Разом з ними навчається Аліна, яка народилась на Тячівщині, а зараз проживає в Чехії. Серед нас є дівчинка з України, яка народилася в вашому регіоні. Вона допомагає іншим в спілкуванні, перекладає, а ще вона нам багато розповідала про вашу країну. Я їм розказувала про Україну, що ми куди ми будемо ходити, де це знаходиться. На Закарпатті ці діти вперше та, сподіваються, не востаннє. Кажуть, сподобалось тут абсолютно все, що побачили. Діти дуже задоволені, вони дуже тішилися, що їдуть у табір на Закарпаття. Їм тут дуже подобається, вони знайшли багато нових друзів. Ми вражені, як нас тут гарно зустріли та прийняли. Цього року наші діти відвідали Закарпаття, а вже наступного року ми чекаємо в гості ваших дітей на відпочинок. Відвідали Закарпаття школярі у рамках партнерства між Закарпаттям та Кралово-Градецьким краєм. Меморандум про співпрацю був підписаний ще в листопаді минулого року. Минулого року ми підписали з обласною радою меморандум про співробітництво. Ми будемо співпрацювати в області освіти, туризму, охорони здоров'я та співробітництва пожежників. Ми привезли з собою гуманітарну допомогу для шкіл. Це комп'ютери, а для лікарень – це рушники, постільна білизна, подушки та ковдри. Привезений гуманітарний вантаж – це лише частина допомоги, яку партнери планують надавати в майбутньому. У нас на осінь з ними є вже підписано, що вони будуть передавати нам автобуси, тому що до 2021 року всі автопарк Чехії, Градецького краю, вони мають перейти з дізеля на електроавтомобілі.
Окрім того, допомагати партнери будуть і інформаційно. Так, в рамках візиту чеські фахівці навчали представники закарпатських організацій та органів місцевого самоврядування, як залучати додатковий фінансовий ресурс через різноманітні проекти та програми транскордонної співпраці. Ми намагаємося наповнювати підписаний нами меморандум в сфері написання різноманітних спільних програм. Незважаючи на те, що Україна не є державою Європейського Союзу, вона може брати участь в європейських проектах, які можна реалізовувати лише за наявності спільних партнерів з інших країн. В них є дуже великий запит на туристичні проекти. Закарпатська область зацікавлена в питанні розвитку інфраструктури, перш за все, це доступність до туристичних зон, це можуть бути і дороги безпосередньо, це може бути і розбудова туристичної інфраструктури спеціалізованої. Співпрацювати партнери планують в області туризму, економіки, освіти, захисту навколишнього середовища, культури, охорони здоров'я та інших сферах. Наступного року планується приїзд кадастрового уряду Градець-Кралова до Ужгорода для обміну досвідом, а також для допомоги в цифровій обробці мап Закарпатської області, а можливо і території всієї України. Ми можемо вам допомогти, бо маємо в цьому великий досвід та можливості. Наша громадська організація у сфері землеустрою і кадастру, також геодезії і іншим напрямкам. Геодезичні знімання – це формування інформації на про територіальну громаду на основі ГІС-систем. От. І величезна допомога громаді в управлінні територіями. Партнери з Кралово-Градецького краю розповіли про свої напрацювання в різних галузях. Зокрема, для розвитку туризму на Закарпатті чехи запропонували свою безкоштовну інформаційну допомогу. Ми дуже раді, наприклад, вже тому, що українські суб'єкти, які займаються, працюють в сфері туризму, можуть презентувати свої себе, презентувати на туристичному порталі Кралово-Градецького краю безкоштовно. У нас із вами спільна історія, спільна культурна спадщина, подібна мова. І ми можемо допомогти вам в популяризації вашого регіону на сторінках нашого сайту. Це наша допомога, зокрема, в розвитку туризму. Так, чеське містечко Верхлабі вже стало партнером тячівського села Угля. Партнери з міста Верхлабі мають великий досвід участі в різноманітних проєктах, як своїх, так і стосовно чесько-польської співпраці, і може поділитися з селом Угля своїм досвідом та своїми напрацюваннями. Тут є великий потенціал для розвитку туризму, і наш досвід тут буде дуже корисний та необхідний. Окрім Тячева, представники делегації відвідали село Угля, також Велика та Мала Уголька. За їх словами, тут унікальна природа, а значить, є великий потенціал для розвитку туризму. Вам є що показати. Ми віримо, що ви навчитеся розвивати інфраструктуру, будувати дороги. Я думаю, у вас все вийде. А ми вражені вашою гостинністю та доброзичливістю, з якою нас тут зустріли. Там є можливість велика розвивати співпрацю в області культури, фестивалі, спортивні програми працюють. Дуже багато використовується європейських грошей для екології, для розвитку спорту, для збереження історії нашого краю. Попереду ще багато напрацювань та спільних проєктів, які без сумніву, за словами обох сторін, будуть корисними як для Закарпаття, так і для Кралово-Градецького краю. Тим часом на Хущині емоції дійшли до точки кипіння. Бурхливо обговорюють будівництво асфальтобетонного заводу. На користь інвесторів говорить створення нових робочих місць, покращення інфраструктури та потреба у будівництві доріг. Ну і ті, кому це все не подобається, далі Вікторія Василинець. Інвестор і громада, співпраця, здоровий глузд чи амбіції. Люди вирішують, чи хочуть щось змінювати в селі. Йдеться про Хуцьке, Крайниково та будівництво нового асфальтобетонного заводу. Перебуваємо у селі Крайниково, де інвестор має намір реалізувати проєкт відносно будівництва нового сучасного асфальтобетонного заводу. І, власне кажучи, думки самих мешканців села Крайниково розділилися з тим, що одні виступають за будівництво, інші виступають проти будівництва. У кожного із них є свої аргументи і контраргументи. Нещодавно у селі з'явився інвестор, який обіцяє побудувати дороги та усяко допомагати громаді у розвитку. Натомість просить дати дозвіл на будівництво сучасного мобільного заводу із виробництва асфальту. Якраз цю земельну ділянку інвестори вподобали собі для будівництва асфальтобетонного заводу. Як бачимо, тут роботи стартували, однак наразі припинилися. Земля ж знаходиться за межами населеного пункту, однак на території Крайниківської сільської ради. А не проводять будівельні роботи тут тому, що ще ведуться переговори між селянами та інвестором. Бути заводу чи ні? Щоб цей завод
пройшов всі юридичні станції, як мають бути, де він буде знаходитися, куди буде платити податок, як він буде це строїти. Ну, і щоб пройшли всі законні дії. Тим часом Крайникові жодної інфраструктури замість доріг напрямки і без шансів щось змінити на краще самотужки. Власне, у сільраді кажуть, що навіть зарплату працівникам вони не спроможні забезпечити. А що вже й казати про якісь проекти, аби розвивати село? Тому практично всі сільські депутати за будівництво заводу. Фактично у нас на зарплату вистачає тільки на 5 місяців. Ми одна із мінусових сільських рад у районі, що бюджет дуже ніякий. Ніяких коштів немає. На сьогоднішній день ми маємо приклад такої співпраці. Як ви знаєте, у минулому році такого роду інвестиційний проєкт був реалізований у селі Рокосово, де було досягнуто згоди між інвестором і представниками громади. У Рокосові обіцяні інвестором дорожні роботи провели. Капітально відремонтовані усі центральні вулиці села. Вже взялися ремонтувати і бічні комунальні. Сума коштів, яку вклав інвестор у ремонт рокосівських автошляхів, вже сягнула непідйомних для села грошових позначок. Понад 20 мільйонів гривень тут наразі вкладено у дороги. Такий самий проект і такі самі пропозиції інвестиційні несе в собі і даний інвестор. Пропонує громаді за період його перебування тут у Крайникові. Після того, як завод запустять, з'являться нові робочі місця із гідною зарплатнею. Про це розповів безпосередньо сам забудовник на зборах селян. Середня заробітна плата 12-15 тисяч, так як говориться, ну середній, буде до 20 і вище. Це 80 чоловік всього? Ні, це основна маса. Плюс там будуть механізатори, які дальше. Мені було поставлено умови, щоб була обов'язково місцева реєстрація. Тим не менше, зустріч селян з інвестором пройшла на емоціях. Люди забували про культуру та повагу один до одного. Люди добрі, пак ми хочемо слухати один одного, чи що? Вася, хлопці, пак послухайте один-єдинний вопрос. На усі запитання, що цікавили селян, відповіли і зрештою всі крапки над «і» розставили. Найбільше переймалася громада питаннями з екології. Щоб ми орієнтувалися на секундочку, капітальний ремонт однієї дороги, можливо, спеціаліст одного кілометру дороги, можливо, спеціалісти мене поправили, вартує приблизно 3 мільйони гривень. Ну, це колосальний ресурс. У нас, якщо брати, наприклад, Крайниково, зараз це десятки кілометрів доріг. Звідки взяти ці кошти? У нас їх немає. І на нас, на превеликий жаль, ви не можете розраховувати, бо в нас немає. І у перспективі, у найближчому майбутньому, я не бачу, щоб було. Тим селянам, хто нібито вбачає у цьому екологічну шкоду, інвестор дав роз'яснення. Без екологічного дозвілу, який в відповідності з нормами, діючими в Україні, ні 200 метрів, ні 300, а от іменно 1000, без екологічного дозвілу ми працювати не будемо. Також він запевнив, що конструкція заводу сучасна, французька і жодних шкідливих викидів у навколишнє середовище не буде. Споруда мобільна та працюватиме в селі тільки під час будівництва тутешніх доріг. Усього кілька років. Однак люди були непохитні у своїх переконаннях. Зробіть нам площадку, де діти будуть віддихати. Ми хочемо 5-зірочні гостиниці, ресторани і все остальне. Вопросів немає. А як вам їхати? Ви посмотрите, что сейчас в Польше. Нет, если можно. Вы посмотрите, что сейчас в Польше. Они за 10 лет отремонтировали все, что можно. Який був наш компроміс? Який був наш компроміс? Значить, компроміс був такий, що Василю Івановичу організувати депутатів, і кожен із депутатів на своєму округові, тому що кожен депутат, у вас є 14 депутатів, 13 депутатів, ну 14-го нема. Кожен має провести роботу і взнати думку громади. Перше, саме дороге і саме цінне. Питалися, хто за те, щоб був завод, а хто проти заводу. Так, слухайте результат. За 2 години, Юрій Олексійович, за 2 години у Сокирниці. Нас окружає не лише Стеблівка, але і Сокирниця. За 2 години 250 чоловік проголосувало за те, щоб, не дай Бог, був завод асфальтний між нашими селами. Викажуть, що 18 чоловік лише за. Ви, коли ходили підписувати, ви казали, ми підписуємо за того, кого проти. Я не чув, що ви десь казали, що
і за, і проти та руку за щось підписують. Не треба розказувати людям теж дві казки, що усі люди зрозуміють, що... Перед тим, як збиралися підписи про те, що не потрібно, які могли бути аргументи, якщо ми не знали ні технічної характеристики, ні вихлопи, які йдуть, чи це екологічно небезпечно, як тут кажуть, чи є. Завода нема. Ми обговорюємо питання. У результаті тривалих дискусій компроміс таки знайшли. Рішенням зборів Украйникові створено нову ініціативну групу, сюди увійшло 4 особи. Хто за будівництво асфальтобетонного заводу і четверо селян, які проти. Голова села, інвестор, а також по представнику із райради та райдержадміністрації. Чуємо для себе думки вже робочої групи нової, створено, скажімо так, із різних груп. І приймаємо остаточне рішення тут разом усі. Новообрана ініціативна група продовжує працювати сьогодні. Остаточне рішення Крайниківської громади поки невідоме. Однак в інвестора вже є пропозиція реалізувати його проект в інших населених пунктах. Щороку в травні в гірських районах нашої області на полонини відправляють вівчарів з отарами. Тут це справжнє свято, отже повернуться чабуни лише на початку осені і проведжають їх зазвичай гучно зі співами, танцями та іншими веселощами. Як це роблять на Рахівщині в Ясеня, зокрема, знає і Яна Шершун. Ідуть вівці в полонинку та самі біленькі, а за ними вівчиреки самі молоденькі. Ідуть вівчиреки бесаги на плечі, аби собі попоїсти бринзі та кулеші. Частина отар вже на полонинах, інші доходитимуть поетапно. Проводжають вівчарів всім селищем. На знаковому місті посеред гір, у чи не наймальовничішому куточку Рахівщини, в серці Карпат. Колись француз в 1934 році написав «Ясеня, серце Карпат» і нижня частина. Ми довго ходили, вибирали місце, що де воно буде. Нижня частина – то дві ріки, котрі сходяться, Чорна Тиса з Лазіщину, то нижня частина серця. Ну і три хребти. Ми бачимо Седовецький хребет, він пішов Чорногірський, і ззаді Горганські хребти, вони замикають верхню частину. Вівчарство – споконвічне ремесло і джерело виживання жителів гірських районів. Саме тому до цієї справи на Рахівщині таке шанобливе ставлення. Проводи на полонину – це лише невеличка данина шани людям, які ледь чи не півроку відрізані від благ цивілізації, доглядаючи отари в палку спеку, дощ та грози. Ми виходимо на полонину в перших числах червня місяця і до 15 вересня на полонині. Ні, там осінь вже сходимо. Тут трохи до часного хреста і потім розлучуємо. Газди собі забирають, кожен своє. Вівчар каже, що окрім погодних умов, на полонинах бувають інші неприємності. Наприклад, дикі звірі. Вовки є, ну, рись, медвідь, ну, це є. Якщо вівця пропала, що не маємо газді знак дати, без знака, значить, треба заплатити за нього. Що вже й дає, то 700, 800 і 1000 запитає, ну, як же. Звичайно ж, проводи на полонину не обходяться без символічного запалення ватри. Урочисте розведення живої ватри знаменувало початок життя на полонині. Своєрідне освячення взаємин людини з природою, убезпечення людей і худоби від дикого звіра, нечистих сил і чарів. Як охоронний талісман, жива ватра повинна була постійно горіти протягом усього періоду перебування на полонині. За нею встановлювався спеціальний догляд. Якщо ватра гасла, це вважалося великим нещастям. Як зібрали вівці, ми як її запалимо, до осені вона не має вигасати. Тому що то така традиція, як запалив навесні ватру, і заків з полонини йдемо, доки вона горить круглосуточно. Символічна ватра не витримала вітру, але це не проблема. Найголовніше, щоб тепер кожен вівчар взяв собі частинку цього вогню і поніс на свою полонину. Там, до речі, вогонь горітиме до початку вересня, тоді, коли вівчарі повертатимуться вже з отарами назад в долину. Веселішими проводи на полонини робили місцеві творчі колективи. Подібні
подібні дійства – це ще й чудова можливість познайомитися із традиційними музичними інструментами гуцулів. І якщо цимбали та трембіти відомі багатьом, то, наприклад, бербениця для більшості – загадка. Про специфіку гри на цьому музичному інструменті розповів учень місцевої дитячої школи мистецтв Олексій. Каже, що нічого важкого нема. На ньому треба грати, намочити руки і потягнути. З чого робляться ці волоси? З кінського хвоста. Правда, що в ньому інколи можна зберігати бринцю? Місцеві традиції вже не один рік ваблять закордонних гостей. Генеральний консул Словаччини побував на дійстві і просто вражений колоритом та звичаями гуцулів і рахівщиною загалом. Мені дуже приємно участвувати на цьому мероприятті. Фольклористического типа, просто еще в такой прекрасной природе. Я, конечно, тоже с другой стороны Карпат, но такую красоту, такую панораму я не знаю, если в Словакии можно найти, что вот на одном месте стоят, крутятся и видят такую красоту со всех сторон. Директор місцевої дитячої школи мистецтв каже, що донести красу і унікальність традицій гуцулів найкраще можна через пісню. Саме тому проводи на полонину проходять під виступи місцевих колективів. Всім серцем, душою маємо можливість доторкнутися до тих традицій, що і тих пісень, з якими народжуються наші маленькі гуцулята. І так хочеться, щоб вони завжди ніжили, лігали, берегли саме цю гуцульську народну пісню. Не менш колоритно та музично вівчарів зустрічатимуть з полонини восени. А наразі вівчарям Тячівщини та Рахівщини від народного депутата України Василя Петьовки вручили подяки та премії за їхню нелегку працю. Ну і на сам кінець про битву титанів. Понад два десятки найсильніших чоловіків планети приїхали на Закарпаття, аби взяти участь у чемпіонаті світу зі стронгмену. Сотні, а то й тисячі вболівальників наживо спостерігали за тим, як титани виборюють свої титули найсильніших. Захопливим дійством ділимося із вами. Хуст на один день перетворився на потужну спортивну арену, куди з'їхалися найсильніші чоловіки планети. 9 країн, 22 учасники і сотні, а то й тисячі вболівальників. World Strongman Championship у ваговій категорії до 110 кілограм. Відбувся в закарпатському місті за підтримки народного депутата Валерія Лунченка. Організатор змагань – Федерація Стронгмену України. Насправді треба подякувати всім тим, хто доклав цього зусиль, а це насамперед наш земляк Роман Зажирко, який прийшов з цією ідеєю до мене минулого року. І коли він запропонував таку грандіозну подію провести в Кості, насправді я на початках не повірив, що це можливо. Після того ми зустрілися із Сергієм Конюшком, із Василем Варисенчуком. Вони приїхали, проінспектували наше місто і дали нам шанс на проведення такого масштабного дійства саме в нашому місті. І це для нас є великою честю. І ми, безумовно, пишаємося цією подією. І ці всі делегації спортсменів, які приїхали з багатьох держав світу до нас у маленьке місто, це дуже-дуже поважно і ми це високо цінимо. Серед країн-учасниць – Німеччина, Польща, Молдова, Латвія, Іран, Угорщина, Північна Ірландія, Білорусь і, звісно, Україна. Українців таки найбільше, що збільшувало шанси на перемогу. Участь у чемпіонаті взяв і один представник із Закарпаття. Вихованець наших атлетів, і я переконаний, що він сьогодні отримає достойний результат. Денис Бережник із Хуста – стронгмен відносно нещодавно. Всього 8 місяців, як хлопець займається цим видом спорту. Два тижні тому вперше взяв участь у чемпіонаті України і війшов у десятку фіналістів. Після першої вправи я зараз іду на 13-му місці, зараз будемо готуватися до логлівту. Денис зізнається, що на цьому зупинятися не збирається, бо має мету – стати чемпіоном. Ітиме до неї до кінця. Тим більше, що стимул і підтримка є. Дуже сподобалася тут публіка. В Хусті просто зараз. Я навіть ніколи в житті не міг подумати, що публіка вона може бути так бадьорити, так добиватися цілей. Відтак понад два десятка богатирів із різних країн спочатку мірялися силами у 7 вправах. З них 3 кваліфікаційні і тайм-ліміт кожної становив 60 секунд. Тайр-фліп підкрив вправи, лох-фліп продовжив, а так звана прогулянка фармера їх завершила. Дякую!
За усім цим спостерігала суддівська четвірка, яку очолив заслужений майстер спорту України. Багаторазовий чемпіон, володар титулів «Найсильніша людина України» та «Найсильніша людина світу» Василь Вірастюк. Кількість учасників була абсолютно пристойна. Можу сказати, що компанія була достатньо сильна. Єдине, що б додав, можливо, декількох спортсменів зі Сполучених Штатів Америки, тому що у них надзвичайно високий рівень підготовки і спортсменів загалом. За підсумками вправ, судді обрали десятку найкращих атлетів, котрих у фіналі ще чекали 4 силові випробування. Сюди увійшли 5 країн – це Польща, Білорусь, Іран, Латвія та Україна. Деякі з тих спортсменів, які потрапили в десятку, були трошки несподіваними. Ось деякі спортсмени, ті, яких би хотілося бачити в фіналі, туди не потрапили. Означає, що рівень був високий, і спортсмени не просто так сюди приїхали, а приїхали все-таки боротися. Кулі «Атласа» завершили змагання. Тут треба було учасникам підняти кулі вагою у 120, 130, 160 та 180 кілограм. На тумбу заввишки 145 сантиметрів. Тож впродовж цього дня силачі боролися за титул чемпіона світу. Боротьба була запеклою, видовищною та вражаючою від самісінького старту чемпіонату і до самого кінця. Оцінювати було не важко, це є наша робота, до якої ми звикли. Важко, я вам скажу чесно, обманювати, а судити чесно – це легко. Це швидкість, це витривалість, це сила, координація, багато складових перемог. Під час перерв, які влаштували, аби дати титанам перевести дух, виступали відомі співаки та колективи. Зрештою, абсолютним чемпіоном таки став 29-річний Олександр Кучергін, Україна, який володіє усіма тими якостями, котрі підкреслив головний рефері змагань. Досі не віриться, тому що я навіть їхав сюди, вчора їхав в місто Хуст, і я просто їхав з думкою, щоб просто попасти в фінал хоча б, тому що я знав, які приїдуть сильні хлопці з-за границь. Переміг, ну це дійсно велике досягнення, це, можна сказати, оцінка тої роботи, яку я проробив цей весь час до цих змагань. Інтрига тривала до останнього, всі спортсмени були дуже рівні. І боротьба тривала до останньої вправи, тому це вдвічі або втричі приємніше, то, що Сашко сьогодні переміг. Друге почесне місце на чемпіонаті також посіла Україна – киянин Павло Гайша. Виборов для держави срібло. Він триразовий чемпіон України. Буквально 2 тижні тому Павло втретє завоював титул кращого. Третім на змаганнях став Патрік Пшебила – польський атлет і також титулований. Взагалі, школа стронгменів у Польщі – одна із потужніших у Європі. Кожна вправа була дуже важка, особливо остання вправа шари. Коли вже виходив на шари і вже розумів, що ти вже все. В спорті я вже дуже давно, з 16 років, я прозаймався майже років 7-8 десь пауерліфтингом. Потім в мене був перерив, і потім я вже після перерива почав займатися стронгменом. Олександр Кочергін є захисником Донецького аеропорту. Він ветеран АТО і вже третій рік займається стронгменом. І це його найвищий титул насправді. А ще хочу не оминути. На церемонії нагородження кращих серед кращих з вітальним словом виступили ті, які зробили це спортивне свято. Не обійшлося без подяк та нагород тим, хто доклав зусиль до організації дійства. Запекла, феєрична та головна спортивна подія року на Закарпатті відбулася. Чемпіонат світу зі стронгмену у Хусті стане традиційним. Принаймні, на це сподіваються організатори. Тож, сили, здоров'я та краси на весь тиждень наступний і вам. Це була підсумкова програма «7 днів». В студії працювала Вікторія Росул. Шукайте «М-студію» в мережі Facebook, на сайті mstudio.net.ua і дзвоніть нам за телефоном 067-311-72-77. Пишіть на електронну пошту, яку бачите на екрані. Тримайтесь. Все буде добре.